Доброго дня, шановні друзі. Вітаю вас на черговому засіданні клубу «Біла ворона». Тема сьогоднішнього засідання – громадський медіапростір, час об'єднання зусиль. І я дуже радий повідомити вам, що сьогодні до нас приєдналось громадське телебачення «Кривого Рога». І вітаю Євгенія Ткаченка, дякую за те, що погодився на цей ефір. Доброго дня, Євгенія, як чути? Доброго дня, чути очень хорошо, и чути, и видно вас очень хорошо. Наконец-то мы наладили более-менее с вами телемост, так что надеюсь, что мы можем более регулярно с вами встречаться таким образом. Да, це чудово, дійсно, ми там десь місяць намагалися скоординувати наші зусилля, у нас не получалося з технічної точки зору. Євген, розкажіть, будь ласка, от громадське телебачення «Кривого Рогу». Ви дуже давно створилися, так? Да? Створилися. В кінці 2013 року, коли почались якісь активні дії, ну, от, типу Майданов, прямо в Рогі, в Києві і так далі, потрібно було как-то более правдиво предоставлять информацию, потому что местные телекомпании, если их так можно назвать, они, мягко говоря, перекручивались все с ног на голову, так как выгодно местной власти. Поэтому для того, чтобы давать какую-то хоть альтернативную информацию, пришлось что-то делать, свое СМИ, и на коленках, говорится, собирать оборудование свою, там, какую-то технику, что-нибудь, какие-то камеры для того, чтобы что-то снимать и что-то монтировать, и что-то выдавать, какие-то эфиры или давать какие-то сюжеты. У нас есть такие, ну, чтобы не реклама, на тот момент была телеканал Рудана, коммунальный, который за деньги громады фактически, ну, ежесекундно им врал. Поэтому надо было что-то делать альтернативно. Это была необходимость, это не было какой-то там прихотью или еще что-то. Что-то нужно было делать. Вот мы и делали. Ну, расскажи, будь ласка, вот... Я говорю, передаю вам слово, Сергей. Ага. От розкажи, будь ласка, така картинка, нібито ви знаходитесь в величезній студії, да? А насправді це дійсно величезна студія? Ну, конечно, все должны знать, что думать, что у нас очень большой бюджет, у нас огромная величественная студия, видите, у нас как минимум 4 телепанели вокруг нас. На самом деле от нас люди больше хотят, чем помогают, а помогает нам практически никто, мы делаем все в основном за свои средства. Если кто-то из добрых, отзывчивых людей что-то где-то чем-то поможет, каким-то небольшим оборудованием, за это им, конечно, определенное спасибо, но почему-то граждане города считают, что у нас какие-то есть бюджеты, к нам претензии предъявляют и пишут, и требуют, что мы делали, снимали, выезжали на место происшествия, будто мы какая-то телекомпания. На самом деле это не так, на самом деле у нас всего там несколько человек, которые фактически на громадских засадах это все делают без всякой зарплаты, без чисто из-за того, что они являются патріотами города і пытаются что-то в этом городе поменять на лучшее. Ну, насправді я бачу, що ви дуже часто подаєте сюжети з судових засідань, да? Зустрічі з чиновниками, і це дуже важливо, оскільки саме через це люди мають можливість знати правду, що відбувається. Совершенно правильно. У нас суды в основном, то есть у нас очень часто происходит съемка судовых процессов не просто потому, что мы приходим и посмотреть, что там происходит, потому что мы, кроме того, что журналисты, корреспонденты разных изданий, мы еще и правозахисники, то есть мы сами представляем людей в судах, и вот у меня около 50 справ, и хозяйственные есть, и административные, и криминальные, и цивильных, и по КУПАПу, и КАСУ. То есть очень много справ, где я являюсь представником по нотариальным доверенностям. И обычно мы приходим сразу, несколько человек заходим в дело, потому что нас приглашают тогда, когда уже адвокаты не могут справиться ни с чем.
тогда приходят правозахисники и пытаются разрулить эту ситуацию, повернуть ее наоборот, причем с применением, естественно, средств массовой информации, видеофиксации, потому что под видеофиксацию уже судьи и другие особы, которые явно договорились о чем-то, начинают вести себя совсем по-другому. Ну и плюс наши знания ничем не хуже адвокатских знаний, даже в основном лучше, и мы свободны от такой зависимости, как адвокатская коллегия, потому что судья, как только видит, что что-то идет не по нему, он жалуется на адвоката, чтобы не убрали лицензию, забрали. А нам это не грозит, потому что у нас никакой лицензии нет, и мы в этом не нуждаемся. Но нас очень часто приглашают, чтобы мы, наоборот, помогали адвокатам и отбивали их. В Днепропетровской есть адвокатская коллегия, где приходится, уже несколько раз приходилось спасать наших адвокатов, которые с нами сотрудничают. Ну, до речі, друзі, я зовсім забув представити на ефірі, і я сказав, що це Євгеній Ткаченко, але не представив повністю. Це журналіст, і перед ефіром ми розмовляли з Євгеном, він ще сказав, що правозахисник. Тобто і журналіст, і правозахисник, і як ви бачите, ведучий студії громадського телебачення «Кривий Ріг». Дякую, Євгена. І я хочу сказати, що клуб «Біла Ворона», студія якого знаходиться на телеканалі, на майданчикі телестудії IUA-TV, якраз і є клубом людей, які мають критичне мислення, які не бояться визнавати проблеми. При цьому, якщо вони визнають проблеми, вони не кричать, що все пропало або все добре, вони якраз займаються тим, що намагаються вирішити ці проблеми. І якраз от ваша діяльність і правозахисна, і студія, яку ви організували, вона і співпадає повністю, ну, з такою нашою маленькою місією. Алло? Договоріть, будь ласка, фразу, зумніте, ну, співпадає з вашою місією? Да, що ви повністю співпадаєте, і це чудово, коли в кожному місці, я знаю, що не тільки в Кривому Рогі, в дуже багатьох містах України є подібні маленькі студії, які не є офіційними, державними, комунальними, вони просто є здійснюють свою діяльність на волонтерських засадах. В тому числі і в Києві зараз організуються такі містечкові райони студії. І було б чудово, якщо б саме от такі студії створили свою мережу і об'єднували свої зусилля по тому, щоб надавати людям правду, правдиво подавати інформацію, розповідати про те, що відбувається в країні, і таким чином надавати приклад того, як треба діяти. Як думаєш, Євген? Ну, наскільки мені звісно, лично ви, Сергій, другий Сергій Новіков, ми бачимо ваші стріми дуже часто з різних організацій, на різних событиях, в тому числі дуже екстраординарних. В фейсбуках ми це все наблюдаємо. Тобто ви фактично займаєтесь, ну, майже тим же самим. Ну, може, тільки що ви лично не представляєте людей в судах, а так ви на всіх самих головних подіях ми вас бачимо. В частності, наш правозахисник Андрій Карпович був в Києві там десь около тижня, і ви йому допомагали знімати всі сюжети і в Генеральній прокуратурі, там, і ВРП, і кваліфікаційної комісії прокурорів і так далі. Тобто це ми все бачимо. И на всех мероприятиях. Поэтому, в принципе, ваша студия, ну, намного более профессиональная студия, потому что у вас, я так понимаю, больше возможностей. Это очень хорошо. Но вы фактически занимаетесь тем же самым, поэтому тоже правозахисной деятельностью освещаете эти все события, ну, правдиво, в отличие от многих каналов, которые этого не делают. Я думаю, что, конечно, с вами есть смысл сотрудничать во всех направлениях, и это будет правильно. В каждом городе должны быть какие-то независимые СМИ, то есть реально независимые, то есть не сливные бачки, как у нас обычно являются все остальные, то есть у которых есть хозяев и которых сливают ту же информацию, которая им нужна в данный момент. А именно независимые, которые действительно, чтобы граждане могли где-то правдиво посмотреть, что реально происходит. Поэтому я считаю, что это очень правильное
взаимовыгодное сотрудничество, имеется в виду взаимовыгодное громад Киева и Кривого Рога, а не наше с вами, в плане каких-то материальных прибыли, потому что мы с этого, ни вы, ни я с этого ничего не получаем. Окрім головного болю. Друзі, Есть такое понятие, как общественная деятельность, потому что есть понятие громадская позиция, и есть в Конституции правило написано, что гражданин несет свою ответственность за свою... Это сознательный гражданин. Поэтому таким чином мы проявляем свою громадскую позицию и ответственность. Ну, друзі, ми спеціально вийшли з Євгеном в сьогоднішній ефір, по-перше, щоб протестувати, чи можливо організувати телеміст з такими незалежними громадськими студіями. Ви бачите, що все дуже добре відбувається. Телеміст можливий. Тому це передача коротенька, сьогоднішнє засідання. Зі свого боку, я хочу звернутися до... всіх подібних студій, друзі, давайте об'єднуватися. Ви бачите, що можливо робити такі телемости не тільки з Кривим Рогом, а з будь-яким містом України. Нам дійсно, особливо зараз, коли ми бачимо, що відбувається на центральних засобах масової інформації, що нам подають з центральних телеканалів, нам дійсно важливо подавати ту інформацію, яка хвилює весь народ України, всі громадські організації. Тому, зі свого боку, я лише буду вітати, якщо ви будете звертатися до клубу «Біла Ворона», до каналу IUATV, є багато різних інших студій, до громадського телебачення «Кривий Ріг». Давайте разом створювати спільний громадський медіапростір, об'єднувати зусилля. Євгене, що скажеш на завершення? Ну, мы месяц пробовали, подбирали необходимое оборудование. В результате у нас что-то получилось. Ну, не знаю, как будем дальше это реализовывать, потому что тут есть все-таки некоторые вопросы технические в плане программного обеспечения, которое стоит очень дорого. Но будем что-то решать по этому вопросу, чтобы можно было регулярно это делать. Но мы должны это делать регулярно, приглашать в студию, сделать совместное обсуждение, включение. И даже тем минимальным техническим оборудованием, которое у нас есть, мы можем делать передачи не хуже, чем центральные каналы, а может даже лучше. Стопудово дякую, Євгене, за ефір, за те, що приєднався сьогодні до нашої студії. Друзі, ще раз вас запрошую, давайте разом створювати громадський медіапростір, об'єднувати наші зусилля. І все буде добре. Приєднуйтесь до клубу «Біла Ворона», приєднуйтесь до громадського телебачення «Кривий Ріг». Давайте допомагати один одному. Дякую.